Дорогі друзі, церква, вітаю вас. Раді вас знову бачити і маємо хорошу можливість поклонитися нашому Богу. Давайте піднімемося, прославимо нашого Бога в молитві, прославимо Його в піснях, Він достоїн честі, достоїн слави, достоїн того, щоб ми поклонялися Йому, єдиному живому Богу. Він той, хто любить нас, Він той, хто доказав свою любов через Ісуса Христа, коли Христос прийшов, залишивши славу неба, залишивши всю славу, яку Він мав від початку, ще до закладень світу, з предвічності, вічний Бог, Ісус, прийшов, щоб постраждати за тебе. Він прийшов, щоб стати зрозумілим кожному з нас, щоб бути подібним до нас в усьому, окрім гріха. Він досконалий, Він святий. Він є той, хто показав нам приклад, як жити. І якщо Він прожив, то нам це так само можливо. Тому що ми маємо Духа Святого, маємо силу Духа Святого. І Писання говорить, що тою самою силою, що Отець воскресив Ісуса з мертвих, тою самою силою Він сьогодні діє в нас. І ми маємо цю силу. Так Він був Богом, так Він був Всевишнім, то Сином Отця, але Він був так само і людиною. І в усьому був випробований і спокушуваний, так як ми люди, але Він витримав, Він вистояв. І Він дав нам цей приклад, щоб ми так само стояли, щоб ми так само опиралися на Слово, щоб ми надіялися на Отця, щоб ми довіряли Богові і Духу Святому, що Він вів нас, і щоб ми так само, як Він, був залежним від Нього. Благословимо Його, прославимо Його. Святий Господь наш, єдиний живий Боже, ми поклоняємося Тобі. Ми дякуємо Тобі за цей час недільного спільного зібрання Церкви Твоєї. І ми благословляємо Твоє ім'я, возвеличуємо Тебе. Ти святий, Господь. Ти всемогутній, Ти суверенний, Ти справедливий, милосердний, Боже. І ми дякуємо Тобі за любов Твою досконалу, яка виявилася в Сині Твоєму, Ісусі Христі, до нас, грішних людей, недостойних і далеких. Боже, ми славимо Тебе. Ми дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі за цей час, який ми маємо. Дякую Тобі за кожен день життя, Боже, за кожен крок, за кожен подих, за кожен колір, який ми бачимо. Слава Тобі! Ти все це створив. Ти нас тримаєш в своїй руці, Ти любиш нас, Ти ведеш нас, Боже. Прошу, дай нам сили, дай нам довіряти Тобі в кожен свій крок, Боже. Кожен подих, кожну думку. Господи, керуй нашим життям. Веди нас і скажи сьогодні слово, яке ти вже приготував для кожного. Боже, хай твоє слово буде живе і діяльне, і змінює серця, змінює життя, зцілює життя і серця людей. Господь, ми благословляємо твоє ім'я. Будь возвеличений, прославлений, Бог Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Благослови душе моя, хвали Його ім'я. Як ніколи співай, душе моя, хвали святе ім'я. Вже сонце зійшло, день почну з собою, і знову слав душе Творця. Я все пройду, що лежить переді мною, співати буду до заходу дня. Бога благослови, душе моя, хвали Його ім'я. Як ніколи співай, душе моя, хвали святе ім'я.
Бог є любов, на гнів повільний, ім'я величний, серцем добрий ти, за всі щедроти дякую я в пісні. Їх 10 000 можу я знайти. Бога благослови, душе моя, хвали Його ім'я. Як ніколи співай, душе моя, хвали святе ім'я. В той день, коли сила вже скінчиться, кінець той близько і мій час прийде, співай, душе, хай звучить ця пісня. На 10 000 літ і на віки Бога благослови, душе моя, хвали Його ім'я. Як ніколи співай, душе моя, хвали святе ім'я. Бога благослови, душе моя, хвали Його ім'я. Як ніколи співай, душе моя, хвали святе ім'я. Хвали святе ім'я. Господь, ми благословляємо Тебе. Ми возвеличуємо Тебе і славимо Тебе. Нехай вся земля, кожен народ і кожен язик прославить Тебе і визнає Тебе, що Ти Господь і Ти Цар. Боже, веди нас, щоб ми йшли і розказували людям про Тебе. Щоб на кожному місці, де ми будемо, ми славили Тебе. Щоб ми являли людям Тебе. Господь, я прошу Тебе за любов між нами, між церквою, щоб люди, які бачать відносини між християнами, між Твоїми дітьми, щоб вони увірували в Тебе і прославили Тебе. Будь благословений, наш Бог. Величає Тебе вся земля,
величає тебе вся земля. Слава тобі, наш Бог, і ми возносимо тобі славу і честь. Дійсно, ти наш цар. Ми поклоняємось тобі і славимо тебе. Боже, ми дякуємо тобі за твою любов і твою милість, і за те, що ти робиш для нас, і за те, що ти, Господь, дійсно царюєш. І дякуємо тобі за те, що ти добровільно хочеш бути царем. Ти не захоплюєш і не захвачуєш нашу свідомість, а ти даєш нам можливість вибрати тебе. І ми поклоняємось тобі і славимо тебе, бо ти наш Бог. Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Прошу, сідайте. Друзі, зараз будемо мати час, коли ми молимося за нашу країну. Хочеться відновити вже цей час, коли ми, як ми завжди це робили. Адже, знаєте, мені здається, що наша країна потребує молитви. Наша влада потребує молитви. Знову ж таки, наша країна, нас чекають вибори. Мабуть, ви бачите, як бікборди великі вже заповнені рекламою і обіцянками. Скільки нам обіцяють, аж хочеться жити в цій країні, коли я їду по дорозі, або я звертаю увагу, як в нас все буде добре після жовтня. Але ви знаєте, мені здається, що я знаю, коли в нас дійсно все буде добре. Мені здається, що я дійсно знаю, що коли буде дійсно добре, коли ми по-справжньому навернемося до Бога і зробимо його президентом свого серця в першу чергу. Зробимо його прем'єр-міністром, який буде розпоряджатися нашого серця. В першу чергу. Давайте почнемо це з себе. Давайте зміну країни, помісних територіальних громад, почнемо з себе. Давайте самі будемо в цьому активні, участвувати і будемо змінювати наше місто. Будемо впливати на нього, а не тільки говорити про це. Впливати, робити добро. Не втомлюйтесь це робити. І тому ми зараз будемо мати час. І також на майбутнє і на наступне вже я як оголошення, може вже як анонсую наперед і прошу вас, якщо у вас є якісь молитовні потреби, пишіть, будь ласка, в онлайн-молитву або в церкву відродження, де ви напишете до початку, до 11-ї. Ми зберемо їх всіх докупи, і ми помолимося обов'язково на нашому служінні тут, і обов'язково будемо молитися на групах, якщо у вас є якась потреба. І тому зараз ми будемо мати час, коли ми молимося за нашу країну, за владу, за нашого мера. Адже ви знаєте, що наше місто з жовтня
Ми війшли в територіальну громаду міста Львова, і ми стали Львівським районом. Правда, я ще точно не знаю, як юридично все правильно називається, як правильно мені сказати, місто Дубляни Львівського району, так виходить. Але, як ви розумієте, ви вже тепер живете у Львові, але в місті Дубляни, якось так. Тому, друзі, молимося за нашу владу, за, ну, знаєте, давайте не переставати це робити. Давайте не переставати це робити, адже мені здається, що на час карантину особливо треба молитися за владу. Особливо молитися за владу, щоб вона, ну, мала мудрість, щоб люди, які там є, мали мудрість в управлінні, бо це так непросто зараз. Тому, друзі, піднімаємося наші ноги, помолимось. Господи наш, ми поклоняємось Тобі і славимо Тебе, бо Ти є наш Бог. Ми дякуємо Тобі за Твою милість і Твою благодать. Господи, я славлю Тебе. Господи, я молю Тебе за сестру Люду, за її здоров'я. Боже, я молю Тебе, щоб Ти зцілив її. Я також молю Тебе за Віку, за її здоров'я. Я прошу Тебе, зціли її. Господи, я молю Тебе за нашу владу. Боже, я молю Тебе за нашу країну. Я прошу Тебе, щоб Ти своїм Духом Святим беріг їх, захищав, щоб Ти дав їм мудрості, щоб Ти дав їм покаяння, щоб вони розуміли, Господи, як правильно робити, щоб вони вели Твій народ, щоб вони вели нас, Господь, щоб вони Тебе знали, щоб вони боялися Тебе, Господь, шанували Слово Твоє, цінували Слово Боже, Господь. Я молю Тебе, щоб вони за їхнє покаяння, молю Тебе за президента, за прем'єр-міністра, молю Тебе за парламент, я також молю Тебе, Господь, за наш народ. Я молю Тебе за ці вибори, які будуть. Я молю Тебе, щоб Ти своїм Духом Святим відкрив нам, щоб Ти давав нам вибирати кандидатів, яких є цінності Твої. Дай нам мудрості, дай мудрості нашому народу. Господи, я молю Тебе, щоб Ти дав мудрості нашому народу. Я молю Тебе, щоб Ти дав зрілості нашому народу, щоб наш народ був зрілим, щоб зріло підходив до цього вибору. Боже, я молю Тебе, щоб Ти дав мудрості. Боже, я молю Тебе, щоб Ти захистив нашу країну з східних кордонів. Бережи від агресора, Господь. Забери його з наших земель. Дай мудрості владі, дійсно, відтіснити і відновити наші кордони, які були, східні, південні кордони. Я також молю Тебе і за цю небезпеку, яка йде з заходу, за ці всі збочення, які нав'язуються, які вважаються нормальними, які нав'язують нам нормально і вроді би за толерантність, але таку агресивну. Боже, я молю Тебе, заборони. Боже, дай нам активності в цих питаннях. Господи, я молю Тебе, щоб Ти своїм Духом Святим беріг нас і захищав. Господи, я прошу Тебе і за місцеву владу. Я молю Тебе ще за нашого чинного мера. Я молю Тебе. Боже, я благаю Тебе за директора школи і за всіх вчителів. Я прошу Тебе, щоб Ти зараз, щоб Ти беріг їх і захищав. Я молю Тебе, щоб Ти дав їм мудрості в такий непростий час зараз. Господи, з цього тижня почнеться навчання, і я Тебе особливо благаю за них, Господи. Я благаю Тебе, щоб Ти дав мудрості. Щоб Ти дав мудрості організувати це, запустити це навчання. Боже, я молю Тебе, щоб Ти дав активності, відповідальності учням. Я прошу Тебе, щоб Ти своїм Духом Святим дійсно допоміг. І я прошу Тебе, щоб Ти, Господь, беріг наше місто. Боже, також молю Тебе за ректора і за лікарню нашу, за головного лікаря. Я прошу Тебе за них. Я прошу Тебе, щоб Ти своїм Духом Святим беріг їх і захищав. Я молю Тебе за наш народ, за наше місто. Я молю Тебе за покаяння людей. Я молю Тебе, щоб не було в нас розлучень, п'янства, наркоманії. Я молю Тебе, Господь, щоб Ти беріг наше місто. Я прошу Тебе, щоб Ти своїм Духом Святим був з нами. Був з ним, Господь, відкривай. Також молю Тебе за нас, за церкву, щоб Ти дав нам мудрості, щоб ми були тими людьми, які є сіллю, які світять, яких видно Тебе. Прошу Тебе в Твоє ім'я, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі друзі, ми зараз будемо мати час, коли ми служимо Богові своєю вірністю. Ми служимо Богові своєю вдячністю. І ми служимо Богові тим, що Він вже нам давав. Що Він нам давав. Ми показуємо Йому свою надію, і свою віру, і свою впевненість. І, знаєте,
дуже так важливо, і в Писанні насправді багато написано про гроші, про фінанси, але, знаєте, ще в Писанні написано завжди про добровільність, про особливо Новий Заповіт, він говорить про твою, про жертву, яку ти сам вибираєш. Ти вибираєш, скільки ти хочеш пожертвувати. Ти вибираєш, скільки ти хочеш дати, і це твій добровільний внесок. Це твої стосунки з Богом, і Бог не заставляє. Тому ми маємо час, коли ми служимо Богові. Єдине, що хочу вас підбадьорити, в Біблії написано, що Бог любить тих, хто з радістю дає. І Бог любить тих, хто покладає свою надію на Нього, хто впевнений в Ньому. Тому, дійсно, хай Бог дає вам мудрості і в служінні цьому, і в пожертвуваннях. Ще хочу зараз, щоб кожен з нас задумався над тим, над словами, які зараз будуть в пісні, як Ісус страждав, і як вся природа, вона, сонце захмарилось, його не було видно, як кров Ісуса текла. І незважаючи на це все, Ісус Христос воскрес на третій день. І просто кожне слово, хай воно пробирає вас до глибини душі. Сонце згасло в час, коли вмирав Спаситель світу, і кров текла свята з ганебного Христа, тягар усіх гріхів поніс він. Останніх подих свій, вмираючи зробив, і смерть він переміг у битві. І хоч лежав в могилі темні, всі сили пекла й зла розбиті. Зригнулася земля, могила вже пуста, не може смерть любов здолати. А смерть жало те, Ісус наш цар воскрес, він зруйнував віка кайдани на віки. Зригнулася земля, і могила вже пуста, не може смерть любов здолати. А смерть жало те, Ісус наш цар воскрес, він зруйнував гріха кайдани на віки. Воскрес!
Господи, благословляємо Твоє ім'я. Підносимо Тебе, єдиного живого Бога, який достойний прийняти всю славу, силу і честь. Ти величний Цар. Ти живий наш Бог. Ти той, хто переміг смерть, хто воскрес і хто знову прийде за нами, за церквою. Господи, поклоняємося Тобі. Благословляємо Твоє ім'я. Будь возвеличений, наш Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Прошу, сідайте. І маємо короткі оголошення, але перед цим, як я скажу оголошення, ви знаєте, для мене, я вам скажу так, друзі, подія, яка відбулася на цьому тижні, вона, це подія, яка відбулася вперше в нашій церкві. Такого в історії нашої церкви ще не було. І я скажу з радістю, але так от мене, моє серце насправді переповнює радість. Артур, іди на сцену. Галя на сцену і Марічка на сцену.
і Христина, і станьте тут, бо це... Що такого особливого в цих молодих людях? Я хочу, друзі, щоб ви зі мною потішились. І ще, Оксана, я тобі теж дякую. Особливо. І Люда, о, респект. Але цього тижня в нашій церкві відбувся табір. Дитячий табір. І цей табір зробили не ми, як зазвичай. А цей табір зробили вони. Самі. І вони захотіли і взяли на себе відповідальність і зробили його. І тому я тішуся, що в нас ростуть нові служителі. І я заохочую вас, друзі, долучайтесь до служінь, які вже є в нашій церкві. Долучайтесь, бо це добре, це приємно, це правильно. Це правильно служити Богу. Я дякую, Оксана, тобі за те, що ти просто пішла і сказала, я хочу вам допомогти. Люда, я тобі дякую, що ти просто це робила. Знаєш, сестра, я тобі особливо дякую, бо ми вже так звикли, що якщо люди нема, не зрозуміло, чого її нема. Чого нас ніхто не прибирає після нас, не поняли. Знаєте, вона на кожному проєкті, який церква зробила за це літо, була і все це робила тихенько. І я не можу мовчати про це. І слава Богу за вас. Слава Богу. Я вам дуже дякую. Я чого це кажу, друзі? Завершилися такі проекти літні, масштабні, які церква наша робила. Але оцей дитячий табір, який діти, які молоді люди зробили самі, це для нас є, ну знаєте, воно радує серце, бо я розумію, що є надія, що, ну, що не все нам треба робити, хто служителі, так? І це правильно. І церква, я хочу, щоб ви знали, що для кожного місце є в служінні. Для кожного. І тому я прошу вас, щоб ви молилися за молодь нашу. Бо це ті, хто змінять нашу церкву, це ті, хто приведуть нових людей в нашу церкву. І тому давайте ми помолимося за них і благословимо їх. Господи, я дякую тобі за цих молодих людей. Я дякую тобі за їхнє бажання служити тобі. І за їхню відданість, і за їхнє таке рвіння. За їхні старання і намагання, Господи, я дякую тобі. І я молю тебе, щоб ти своїм Духом Святим благословив їх, беріг їх і захищав. Будь возвеличений, будь прославлений, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Дуже вам дякую, друзі. Я також вас заохочую до молитви кожного дня о 20:30 в Zoom. Долучитися до нашої групи Viber «Церква Відродження». І, мабуть, ви всі бачите, коли брат Сергій скидає посилання на Zoom-молитву, долучайтесь. Долучайтесь і молимось. Також вже хочу сказати, що в п'ятницю відновилася молитва тут, в Домі молитви. В Домі молитви відновилася молитва. Якось як тавтологія звучить, але насправді... така ситуація в країні. Тому вже можна приходити в п'ятницю о 19:00 на молитву. Дуже важливо, щоб ви пам'ятали, друзі, зразу наше служіння після проповіді продовжується в нижніх залах, на обговореннях, в групах. Щоб, ну, коли закінчується проповідь, зразу спускаємося в нижні зали для обговорення. Ну і молодіжка буде в четвер. Я вас запрошую, молоді люди, приходьте. Скажіть мені, будь ласка, хоч один раз в вашому житті була така фраза: ну вибач, не подумав. Ну не подумав. Ну, не подумала. Хоч один раз в житті було таке? Тепер наступне запитання. Хто може сказати мені, як ви плануєте, яким або який ви будете через рік?
Або через 5. Дорослі. Діти кажуть, що вони будуть дорослі. Дуже добре. Добре, батьки, ваші діти через 5 років, які будуть? Як вони будуть поводитись? Можливо, де вони будуть навчатись? Чим вони будуть займатись? Ще одне питання. Якою наша церква буде через 10 років? Ну, та хоч щось мені, дайте якусь відповідь. Ще батьки, дідусі або батьки, якими будуть ваші правнуки? Ну, це простіше. Чим вони будуть займатися? Правнуки. Чим вони будуть займатися? Ну, це ж такі прості питання. Хочу вам запропонувати сьогодні цілий розділ Біблії. Хочу з вами, щоб ми, я хочу, щоб ми разом з вами пороздумували над одним дуже цікавим текстом, досить відомий текст, хто читає Біблію, він досить відомий. Відкриваємо, я читаю, читав в своєму щоденному плані Ісаї, і мене цей текст зачепив. Я, відверто кажучи, вже з ним живу десь 3 тижні. Проповідував минулого разу на іншу тему, але живу з цим текстом. І я пропоную вам відкрити книгу пророка Ісаї, 39 розділ. Книга пророка Ісаї, 39 розділ. Ми прочитаємо цілий розділ. Хто знає, скільки в цьому розділі віршів? Там лише 8 віршів. Тому читаємо. Книга пророка Ісаї, 39 розділ. Того часу послав Меродах Баладат, син Баладанів, вавилонський цар, листи та дарунки до Езекії. Бо прочув був, що той захворів та видужав. І радів ними Езекія, і показав їм скарбниці свої, срібло і золото, і пахощі, і добру оливу, і всю зброївню свою, і все, що знаходилося в його скарбницях. Не було речі, якої не показав би їм Езекія в домі своїм, та в усім володінні своїм. І прийшов пророк Ісая до царя Езекії та сказав до нього, що говорили ці люди? Звідки вони прийшли до тебе? А Езекія сказав, вони прийшли до мене з далекого краю з Вавилону. І той сказав, що вони бачили в домі твоїм? І Єзекія сказав, усе, що в домі моїм, вони бачили. Не було речі, якої не показав би я їм у скарбницях своїх. І сказав Ісая до Єзекії, послухай же слова Господа Саваота. Ось приходять дні, і все, що в домі твоєму, і що були, зібрали батьки твої, аж до цього дня, буде винесене аж до Вавилону. Нічого не позостанеться, говорить Господь. А синів твоїх, що вийдуть із тебе, яких ти породиш, заберуть, і вони будуть євнухами в палатах вавилонського царя. І сказав Єзекія до Ісаї, добре Господнє слово, яке ти сказав, і подумав собі, так мир та безпека буде за моїх днів. Я хочу, щоб ми разом з вами пороздумували над цим текстом. Давайте подивимося на історію, що відбувається. Якщо ми подивимося на розділ вище, в розділі вище приходить Ісая, пророк Ісая. До речі, якщо би вам, щоб вам так легко було знайти пророка Ісая в Біблії, це практично центральна книга Біблії. Так от відкриваєте Біблію посередині, ви завжди попадете на пророка Ісаю. До речі, пророк Ісая, якщо так чуть-чуть про нього, це був пророк, як ви бачите, який був вхожий до царя.
І не позавідуєш такому пророку, який був схожий до царя. Хто би хотів радити президенту чи прем'єр-міністру? Хто би хотів радити рішення, які треба би було йому казати, або що про нього говорить Бог? І тому перед цим приходить пророк Ісая до царя і каже: Єзекія, увага, я вам це говорю, друзі, я це вам говорю. Ви помрете. Напишіть заповіт. Напишіть свій заповіт. Він сказав там, він йому сказав, як це, управи домом, роздай все, бо ти помираєш. Представляєте собі, яка честь для царя? Просто царська така опція. Приходить до нього пророк і каже: ти помираєш, ти помреш, він хворий на цей час, ти помреш. Просто передай царство твоє, тому що ти помреш. Я задаю вам це запитання. Друзі, ви уявіть собі, давайте уявимо собі, ви помрете. Я вам даю одну хвилину подумати, що би ви зробили. Подумайте. Що би ви зараз зробили? Подумайте, що ви втрачаєте, що вам шкода. Подумайте. Така історія була в Єзекії. І він все передумав. І ми зараз побачимо, що стається. Єзекія почав плакати. Написано, що дуже сильно засмутилося серце його. Написано, що він відвернувся лицем до стіни і гірко заплакав. Гірко заплакав. Але перед тим, як він заплакав, він сказав до Бога: Боже, ти ж згадай, що я перед тобою ходив, що я праведний був, я зберігав всі заповіді, я все робив, як ти казав. І написано, і прислав Бог Ісаю до пророка, Ісаю до царя, і каже: Бог подарував тобі ще 15 років життя. Ти будеш жити ще 15 років. Я не знаю, як вам, але може ліпше було би перший раз померти, ніж чекати ще 15 років, коли ти помреш. Тобто ти живеш, і тобі лишилося ще не знати скільки, а все на рік менше тобі лишилося жити. Логічно, для нас це теж так. І тут цар, як це, ісцілився, приходять до нього посли. Приходять посли з сусідньої держави. Ну і коли я це читаю, ви розумієте, мені якось взагалі не віриться. Це якось дуже так то виглядає. Подивіться, що відбувається. Приносять подарки царю в честь того, що він одужав. Не буває такого, що люди так сильно радуються, що аж подарунки приносять царю. Там президент сусідньої держави, Володимир Путін захворів, і тут раз він одужав, і Україна зібрала 10% валового доходу України і завезла в Росію. Слава Богу, що цар жив. Приблизно так воно виглядає. Історики говорять, що істинною причиною візиту до Єзекії була не радість за цього, не радість за його здоров'я. А насправді вони прийшли домовлятися про те, щоб воювати, щоб заключити союз в війні проти Асирії. Тому що Вавилон ще не це царство, яке пізніше захопить царя. Це ще не це саме потужнє царство. Вони ще домовляються, і вони прийшли домовитися. Істинну причину, вони прийшли домовитися, союз заключити, щоб той з ними підписав договір співпраці, і щоб він вступив в НАТО. І тепер подивіться, що відбувається. Тобто вавилоняни використали цей момент, знаєте, як то кажуть,
Таке часто буває, в шефа добрий настрій. Як там шеф? Сьогодні добрий настрій, можна йти щось просити. І вони прийшли до нього. Вони прийшли, і що відбувається? Що відбувається? Прийшли сказати, ми раді за тебе, що ти став здоровий. Слава Богу, що ти виздоровів. Що мав сказати Езекія? Ну, логічно, друзі, от логічно, що має сказати цар, коли прийшли його привітати з тим, що він одужав? Хтось каже подякувати. Він мав би сказати, ви знаєте, слава Богу. Слава Богу. Я вам хочу розказати історію, як я одужав. Ви знаєте, прийшов до мене пророк наш, нашого Бога, і сказав мені, що я помру. Я розплакався. Мені стало дуже сумно. Чого мені стало сумно? Що я помру, що я втрачу. Ходіть, я вам покажу, через що мені стало дуже сумно. Ходіть, я вам покажу, насправді, що зі мною сталося, і що мені так було важко, і що мені так тяжко було. Ходіть сюди, я вам покажу. Тут в мене всієї країни золото. А отут я би міг втратити оце все срібло. Подивіться, скільки в мене срібла тут. А отут, подивіться, скільки в мене духів. Ну, ви знаєте, всі доми моди закупляються в нас. Ви дивіться, скільки наше виробництво духів, пахощі. Оце все, чим ви користуєтесь, це ми вам продаємо. Оце я теж міг втратити. А тепер ходіть сюди, я покажу вам свою зброярню. Подивіться, які нову зброю ми робимо. І я це міг втратити. Ви уявляєте, що я міг втратити? Ви уявляєте, скільки я міг втратити? І ні слова. Ні слова про того, хто насправді дав йому це життя. Ні слова. Тепер подивіться, що відбувається. Відбувається парадоксальна річ, яка відбувається і сьогоднішній день. Бог, який дає життя і дає спасіння цьому чоловікові і нам, логічно, що ми мали би смиритися і бути вдячними тільки Богові, воно бере, породжує в нашому серці гордість і показує, хто є я. Подивіться, що відбулося в другому вірші. В другому вірші 4 рази зустрічається слово «своє». Ну, якось на один вірш забагато приватизації. Ну, забагато приватизованих речей на один вірш. Він показав своє золото, своє срібло, свою зброю, свої банківські рахунки, свої плани, свої перспективи, свої мрії, свої будинки і свої машини. Своє, своє, своє. І коли приходить пророк до царя, а тепер подумайте собі, друзі. Згадайте собі, що у вас є. От що у вас є, ну, своє майно, ще щось. Уявіть собі, що вам пророк знову ж таки говорить. Бог сказав, що ти помираєш дуже скоро, там, місяць часу. І взагалі про своє життя. Про що би ви жаліли найбільше? Що ви втрачаєте? Сім'я, діти. Жалко, працював стільки, там, набудував, хата, там, ще якісь плани, мрії. Ну, комусь нема що так втрачати, так не набудував, там, чи ще щось. Ну, буває по-різному. Можна підняти руку? Хто подумав після фрази, що ти помираєш, Господи, що я вже більше не буду досліджувати Твоє Слово? Господи, що я вже не буду на колінах стояти в молитві, спілкуватися з Тобою? Господи, що я вже не буду боротися за людей, які йдуть в пекло? Що ти вирішив, що я вже цим не буду займатись?
Господи, я все, що, що все, мені вже все, ти вже не хочеш, щоб я вів твій народ? Щоб я, Боже, що я не похрещу 100 людей одночасно вже все? А що, Боже, все, я не побудую церкви? Ти вже вирішив, що, що я не буду? Хто так думав? Я теж так не думав. Одного разу в нашій сім'ї була така розмова, що я помру, що Мар'яна каже, ну, знаєте, я не знаю, чи в ваших сім'ях таке буває, але змагання, хто скорше помре. Ну, або таке, Мар'яна до мене каже, що якщо я помру, ти що, женишся? Я буду жити тобі на зло. Розумієте, коли прийшов пророк до царя, він забув, хто він є. І тут вийшло так, що цар, ну як це, вирвалось. Ну не подумав, взяв і зробив. І проповідь, він просто не подумав. І проповідь так і називається. Просто не подумав. Але просто не подумав, просто не зробив, просто не подумавши, є цьому наслідки. І я хочу з вами, щоб ми зараз поговорили про просто не подумав. Просто не подумав, зробив. Дивіться, що відбувається. 6-й вірш. Пророк каже до царя, дивися через те, що ти просто не подумав, дивися, що відбувається, що буде з тобою. Подивись, що буде. І ось приходять дні, і все, що в домі твоєму, і що були зібрали батьки твої аж до цього дня, буде винесене аж до Вавилону. Нічого не позостанеться, говорить Господь. Подивіться, що йому говорить пророк. Пророк йому каже, послухай, імідж. Пам'ятає, як я вам нагадую, це цар Давидового роду. Розумієте, імідж батьків, твій імідж. Просто не подумав. Ти підставив репутацію свою і своєї всієї родини. Розумієш, коли ти просто не подумав, за це зразу й платять наслідки, за це зразу приходять наслідки. Ти підставляєш всю свою родину. Ти підставляєш, ну, знаєте, дуже часто, особливо там молоді люди, так, часом так, як це, серфінг, так? Займаюся серфінгом в інтернету по сторінках чи по сторінках нашої церкви. Дивлюся, що постять, що викидають, ну, там, хто, в кого я є. І як часто я потім питаюся, ну, нащо ти це викинув чи викинула? Ну, подивися, ну, це просто, ну, якось антихристиянське. Це навіть, ну, розумієте, це не то, щоб, ну, це навіть не прийнято такі слова вживати. Ну, це нецензурна лексика. Для чого ти викинув чи викинула? Ну, для чого ти це поставив на своїй сторінці? Дивиться на мене і фраза «Просто? Просто? Просто не думав?» Ну ти розумієш, що це впливає, ти розумієш, що тебе, що ти просто не подумавши, це зразу впливає. Це зразу впливає на церкву, це зразу впливає на твоїх батьків. Це зразу впливає на твою маму, на тата. Це зразу впливає. Бо зразу хто побачив трошки старших людей, зразу скажуть, та так їх виховують. Але ж батьки насправді нас цього не вчать. Вони не вчать нас цього, просто не подумав. Так само на роботі чи між друзями. Я приходжу з церкви, ми зустрічаємося з компанією, чи приходжу на роботу, я свій пацан. Як то кажуть, свій в доску.
не видно різниці. Все в темі, все говоримо, змінюється зразу мова в церкві. Алілуя! Слава Ісусу Христу! Вітаю, брат, сестра! Як справи? Слава Богу! А тут приходить, привіт, чувак, там що, як там справи? Починається свій в доску. Просто не подумав. Так має бути. Так же ж прийнято. Так же ж прийнято. Ми йдемо зараз в школу. Молоді люди, ви йдете на навчання. Я вас прошу, подумай. Перш ніж щось будеш робити. Я закликаю тебе, подумай. Чуєш мене? Подумай. Перш ніж ти щось будеш робити. Я вас прошу, подумайте, перш ніж ви щось будете говорити. Перш ніж ви будете постити, подумайте. Подумайте про наслідки. Подумайте. Я вам ще нагадую, що ви, що ми є церква. Ми є ті люди, які, де люди кажуть, що ці шукають по-особливому Бога. Нам треба думати, що ми робимо, як ми поводимося в цьому суспільстві. Нам треба думати, друзі. Нам важливо думати. Нам важливо думати, що ми є покликані до того, щоб вести людей до Бога, щоб направляти їх на Бога. І наша поведінка в першу чергу має значення. І коли ми повертаємося назад, ми повертаємося назад до цього царя. Коли пророк йому каже, що ти наробив, подивися, що в тебе буде про твої наслідки твого недумання, в тебе будуть наслідки от такі. А тепер подивіться ще один, що йому говорить. Ти втратиш це. Подумай про свій імідж, подумай про те, що про як ти. Як ти ототожнюєш себе з церквою, з батьками, з сім'єю? Розумієте, в сучасному світі кордони стираються і стирається ідентифікація. Що я маю на увазі? Раніше, ви знаєте, я все більше і більше чую християн, які дуже просто кажуть, я вчора це чув, мене заділо, але чисто із-за... Ну, просто я там був в гостях, я не хотів, але я обов'язково їй скажу. Вона каже до мене, пастор, я харизматка. Кажу, добре, але я ще п'ятидесятниця. Але я і баптистка. І ще там якусь назвала конфесію. Я кажу, ви... Я так думаю, ладно, я не буду, бо там куча людей, ну... Я їй скажу, бо я не маю права мовчати. Розумієте? Це ж так нормально бути побільше. Все нормально. Є так. Добре, все нормально. Розумієте, стираються кордони, стирається ідентифікація. Таким чином стирається християнство і християнська цінність. Таким чином стирається, я не буду цього робити, бо це суперечить Писанню. Я буду думати, що робити. Ну і що, що так прийнято? Ну і що всі це роблять? Ну і що всі нормально до цього відносяться? Я так не буду робити. Я буду думати. Подумай про своє поведінку. Подумай про свої слова. Подумай про наслідки цього. Бо все в твоєму житті має наслідок. Але все в твоєму житті має причину. І ми рухаємося до причини. Тепер подивіться наступний наслідок, який чекав царя. Сьомий вірш. А синів твоїх, що вийдуть із тебе, яких ти породиш, заберуть вони, будуть євнухами в палатах вавилонських. Я не міг по-іншому назвати, як тільки я просто назвав це. Наступним наслідком царя стала імпотенція його поколінь, наступних поколінь. Його синів, яких він народив, забрали. Вони пережили кастрацію. І вони просто прислуговували в царю Вавилонському. Вони просто стали слугами. Це ті люди, які не мали вже дітей. Це ті, хто вже не дбав про своїх дітей, їм вже, вони не могли їх мати. І все. Розумієте?
І великим експертом не треба бути. Щоб якщо в мене сьогодні в житті бардак, якщо я не хочу служити Богові, якщо я не поклоняюся Богові, якщо я не жертвую часу для Бога, якщо я не роблю цього, то не треба бути великим експертом, що твої діти точно так само будуть робити. Вони будуть точно так само поступати. Розумієш, немає таких чудес. Є милостивий Бог, але твої діти і твоя сім'я буде такою ж самою. Розумієш, що відбулося? Відбулося то, що пророк йому говорить картину майбутнього, що йому навіть не треба догадуватися про це. Пророк йому розкриває картину майбутнього. І він йому каже, що буде. І Бог розказує нам картину нашого майбутнього. Розумієте, то, що є всьому наслідки, всьому тому, що ти робиш, є наслідок. Нічого просто так в житті не буває. Не буває. Наше життя як супермаркет. Бери все, але на виході треба заплатити. Розумієте, на виході є каса. І за все треба заплатити. А Ісус Христос до апостолів каже про фарисеїв. Вони ще й тут нагороду отримають. Повагу від людей він говорив про це. Розумієте, що сіємо, то ви сказали. Розумієте, знаєте, яблуко від яблуні не падає далеко. Ну, не падає. Всьому тому, що ми робимо, є наслідок. Тобто, два наслідки ми вже бачимо. І я хочу вам ще почитати оцю, що відбулося з його сином. Після цього, як Єзекія помер, на престол став його син Манасія. Послухайте, що син його робив. Та не слухалися вони, і Манасія звів їх до того, щоб бити гірше від тих народів, яких Господь вигубив сперед обличчя Ізраїлевих синів. І говорив Господь через своїх рабів, пророків, кажучи, за те, що Манасія, цар Юдин, зробив ці гедоти, учинив гірше від усього, що робили були амореяни, що були перед ними, і вів у гріх також Юду, божкам своїм. Тому так сказав Господь Ізраїлів. Ось я наводжу таке зло на Єрусалим та на Юду, що в кожного, хто почує про це, задзвенить в обох вухах. Ось вам наслідок. Ось вам наслідок, який де просто не подумав. Просто не подумав. Ось вам наслідок того, який виріс син. І мало цього, цей син ввів весь народ в ідолопоклонство. Написано, що Манасія пролив крові стільки, що він зробив жертовник, де матері приносили своїх дітей і спалювали їх, щоб угодити Богові. Де просто кров проливалася замість жертви, яку Бог сказав приносити там овець, там телят, приносили дітей. Приносили малих дітей. Де кров проливалася ріками. І мені здається, це при ньому. Мами, батьки їли своїх дітей, бо не мали що їсти. Ось вам наслідок не подумав. Просто не подумав. Але ви знаєте, я досить критично підійшов до цього тексту, і я думаю, ну просто не подумав. Ну так не буває. Ну не буває, просто не подумав. Ну не буває, вирвалось. А звідки вирвалось? Ну звідки воно могло вирватись? А що воно там робило, якщо воно там вирвалось? Що робиться в моєму серці? І тепер подивіться. Чуючи про те, що буде з ним, з його народом, з його поколіннями, відповідь просто геніальна. Геніальніша відповідь. І сказав Езекія до Ісаї, 8-й вірш,
добре Господнє слово, яке ти сказав. І послухайте причину. Якщо є наслідки, всьому є причина. І послухайте причину. І подумав собі, головне, що за мого життя буде все тихо. Про мене будуть думати добре, я буду перед людьми гарно виглядати, я ще проживу 15 років, у мене все буде ок. І не впав на коліна, і не роздер на собі одяг, і не посипав себе попелом, і не кричав: «Господи, прости мене!» А він сказав: головне, що за мого життя все буде добре. От вам причина. Причина криється дуже глибоко і в особистому моєму егоїзмі. Мій особистий егоїзм. Коли мені на всіх начхати, мені начхати, що про мене подумають, мені начхати на репутацію, яка, що про мене думають, мені все рівно, мені головне вирвати більше. Мені все рівно, що ви думаєте. Та що ви там, що ти там розказуєш? Ти що, мені гроші даш? Ти будеш мені розказувати, як мені треба жити? Не буду. І не дам грошей. Але буду казати про наслідки. Я буду казати, що є наслідки. Що за це треба платити. І я молю вас, я благаю вас, друзі. Я просто прошу вас. Пам'ятайте про наслідки, що все треба платити. За все. Таке життя. Так Слово Боже вчить. І в всьому твоєму житті є наслідки. Але я звертаюся зараз до тебе. Я звертаюся до твого серця. Тебе просить змінитись. Тебе просить дружина: змінись. Чуєш? Ну, не треба таким бути. Дружини просять чоловіків: чоловіки, якщо ви це чуєте, якщо вони вас просять, змінись. Якщо вони вас просять: ну, мене не влаштовує така твоя поведінка, мене ображає твоя поведінка, змінись. Якщо чоловіки вас просять: не поводь себе так, не говори стільки, не пиляй. В цьому є наслідки. Люби мене. Дружини, вони просять любові. Чоловіки, любіть їх. Бо в цьому є наслідки. Просять вас щось не робити. Просять вас там: не куріть, не пийте, не матюкайтесь, не робіть. Змінись. Подумай. Подумай. Прошу, подумай. Говорять, ви чуєте і ви розумієте, що треба проповідувати Христа. Подумай. Змінись. Почни говорити. Позволь Богові проявити себе. Позволь Богові проявити і показати, що Він тебе спас. Прослав Його за це. Та не будь такою людиною, як всі, які тільки продумають про заробітки. Заробити. Нема часу. Неділя, є куча роботи. Та яка церква. Нема часу. Всі такі. Змінись. Подумай. Подумай, які будуть твої діти. Подумай, які будуть наступні покоління. Я вам скажу, ми вчора стояли на колінах, я навіть не знаю, скільки часу з командою нашою лідерською на виїзді ми були. І ми просто просили в Бога, ну як, прощення. Просили в Бога, щоб Він нас змінював. Щоб нас Бог змінював. Щоб Бог нас, ну, робив подібнішими до себе. Щоб ми могли передати це, то, що маємо. Ми просили, щоб Бог нас змінював. Бо ми не згідні з тим, які ми є. Змінюйся. Змінюйся в образ Христа. Як змінюватись в образ Христа? Читай. Ти щодня читаєш. Почни читати.
Почни молитись. Послухайте, йдете до школи, почніть просто читати домашні завдання. Просто домашні завдання. От тобі дали домашні завдання, ти прийшов чи прийшла, прочитай його. Ну, змінись. Ну, вивчи. Ви розумієте, що зараз так от халява, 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 і потім ви закінчуєте, і халявщики нікому не треба. А халявщики нікому не потрібні. Я зараз спілкуюся з людьми, які є власники фірм, ну там IT, у мене є друзі, які мають там, ну два друга таких, які мають, які власники IT-компаній. Я кажу, може ти там щось говориш, може ти когось спілкуєш? Я кажу, там мені не треба таких. Мені халявщики не треба, мені треба люди, які будуть працювати. Я кажу, а скільки заробляють тебе? Ну, та $2000. Ну, і більше хтось, хтось менше. Але мені халявщики не треба. Ну, не треба нікому ті халявщики. Вони нікому не потрібні. І потім ми часто чуємо, що нема робіт. А нема. Та нема куди влаштуватися. Розумієш? Змінись. Подумай. Подумай, що все життя має наслідки. Але знаєте що? Головне, що оце, що просто не подумав, в цьому була причина. Це не просто не подумав. В цьому була причина власний егоїзм. Я цар. І Бог повівся зі мною, як з царем. Я це все досягнув. Це все моє. Це все для мене, мені, моє. А Ісус, коли прийшов, Він же вчить про жертву. Він взяв, віддав своє життя за тебе. І Він не поважав, і не сказав, що це своє. Це моє, і воно належить мені, і я з ним зроблю, що хочу. Він зробив приклад нам. Розумієте, Він хоче, щоб ти і я, ми не жили бездумно, ми не жили як навчені, як привикли, а щоб ми думали. Думай. Думай, що говориш. Думай, як поводишся. Думай, якими будуть твої діти. Думай, що ти є цьому причина. Від тебе це залежить. Що робити, ти зараз скажеш? Ну, не думав. Ну, поводився так. Знаєш, Писання говорить дуже просто. Покайся. Вибачся. Розумієте, не треба, якщо я вибач, якщо я, дивіться, якщо я Мар'яну обідав і прийшов до Бога і кажу, Господи, прости мене, що я образив Мар'яну. Правильно? Не робіть того ніколи, бо то не працює. Бо Бог вже сказав формулу. Ісус, коли ти прийшов до жертовника і згадав собі, що ти образив когось, кинь ту жертву, бо вона не буде прийнята. Мар'яна, пробач мені, що я тебе образив там за то. І скажи, за що? Бо яка різниця, що ти когось образив, не подумавши, ляпнув, сказав, образив. Господи, прости мені, все нормально, що ти хочеш, брат. Вибачся перед ним. Вибачся перед нею. І тоді приходь перед лице Бога. Бо все має наслідок. А всьому причина цього є гордість. Розумієте? Гордість Езекії. Гордість того, що Бог, замість того, щоб прославити Бога через своє, що він йому подарив життя, створився зовсім інший ефект. Він возгордів. Знаєте, це є біч сучасної церкви. Мене Бог спас. І ми часто говоримо, та що ти грішник? Що ті грішники? Ми дуже часто думаємо, я часто це говорю, що грішники – це якісь трохи тупі люди. Та ні. Вони просто грішні. І їм потрібен Христос. І їм потрібні смиренні люди, які не будуть мовчати. Подумай. Подумай, що Він тебе спас для цього. Подумай, чи ти вдячний, чи вдячна Йому за це. Подумай. Подумай про своє життя. Подумай про наслідки. Подумай про причини, чого ти так поводишся, бо в цьому є причина. В цьому є причина. І в даній ситуації причина була гордість. А це базова причина, на якій будується все твоє життя.
Бо це то найбільше, з чим найважче, з чим нам боротися. З особистою гордістю. Я не можу забути, як Валера такий стояв, він був бездомним. Так від нього, такий запах від нього був. Він, до речі, жив, Ліля, в твоєму будинку, пам'ятаєш, на даху? Він на чердаку жив. А його дружина, він жив на чердаку, а дружина на четвертому поверсі. Він відсидів 25 років в тюрмі. Ну, ясно, що він все втратив, бо він не думав. Я йому кажу: Валера, Бог тебе може спасти, тобі треба прийти. Приходь в реабілітаційний центр. Він до мене каже: ти раб, а я свободний чоловік. Я кажу: що ти маєш на увазі? Ти платиш комунальні услуги? Я кажу: плачу. Ти раб, а я не плачу. І цей свободний чоловік помер від того, що він переморозив дві ноги, йому відрізали їх, і він не переніс тих операцій. Всьому є наслідки. І я закликаю вас, друзі, подумайте. Подумайте про своє життя. І якщо ви не молились молитвою покаяння, і ви не просили Бога прощення, розумієте, це все добре, що ви робите, що ви розвиваєтесь. Але найголовніше, що треба зробити, це примиритися з Ісусом Христом і сказати: Господи, спаси мене, бо я сам не знаю, що робити. Можливо, ви покаялись, але ви думаєте про хрещення, і ви не робите цього. То чому? Я закликаю вас, подумайте. І я закликаю тебе, якщо ти хочеш помолитися молитвою покаяння, якщо ти розумієш, що ти не молився і не каявся перед Богом, Бог хоче спасти, Бог чекає на тебе. І я прошу тебе, щоб ти подумав, чи подумала. Що потрібно зробити? Виходити сюди, ми разом помолимося. Сказати: Господи, прости мене грішного. Я каюся в своїх гріхах. Боже, прости мене. Бо я без числа нагрішив, чи нагрішила. І я прошу тебе, війди в моє життя. Стань Богом, стань моїм господарем. Бо я сам не знаю вже, як жити. І я не хочу жати то, що я сіяв чи сіяв. Я не хочу. Тому що Бог, прощаючи гріхи, Він забирає ці наслідки гріховного життя. Він забирає прокляття, забирає на себе. І якщо би цар Езекія впав на коліна і сказав: прости мене, Господь, якщо б він змінив своє серце, якщо б він не сказав: головне, щоб за мого життя все було чітко, були б зовсім інші результати. І знаєш, твоє покаяння змінить в твоєму житті багато речей. А найперше, наступних поколінь. Тому що коли Бог сказав до Ісуса Навина, як там слова ці написано? Спасешся ти і твій дім. Це були слова Ісусу Навину. Але Бог дає такі обітниці. Ти змінюєшся, ти спасаєшся. І твоє спасіння впливає на твого чоловіка, на твою дружину. Написано, що якщо вони живуть святою людиною, справедною, вони освячуються біля своєї дружини. Вони змінюються. Тому що є наслідки. Розумієте? Грішник змінюється біля праведного. Ви розумієте? Я закликаю вас, подумайте. Я закликаю вас, подумайте про життя. Це серйозно. Не просто так. Це не шоу. Це життя. І нам його треба прожити одне із першої спроби і правильно. Тому я вас закликаю, якщо ти хоч покаєтесь, прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя, що зробило багато людей, які тут сидять, виходь сюди, ми разом помолимося. Ти попросиш Бога пробачення. Ми помолимося. І ми скажемо вже далі тобі, що потрібно робити. Піднімаємося наші ноги.
Ісус, ми дякуємо Тобі за цей час. Дякуємо Тобі за те, що Ти навчаєш нас через Слово Своє. Боже, дай нам пам'ятати про це. Дай нам пам'ятати, що це важливо, щоб ми, думаючи, жили. Ми думали про своє життя і про майбутнє. Ми пам'ятали, що в цьому є наслідки. Але, Господи, допоможи нам боротися з істинною причиною, з нашою гордістю. Яка часом не дає нам поводитись правильно. Боже, я молю Тебе, дай нам сили. Дай нам Духа Твого Святого. Боже, я молю Тебе, змінюй нас. І щоб ми ставали подібнішими до Тебе. Прошу Тебе в Твоє ім'я. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Боже, ми дякуємо Тобі за Твоє спасіння по благодаті, яку Ти вивів через Сина Свого Ісуса Христа. І ми славимо Тебе, благословляємо Твоє ім'я і возвеличуємо Твоє єдиного живого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі друзі, наше зібрання продовжується. Ми через декілька хвилин спускаємося вниз. Будь ласка, не затримуйтеся. Привітайте один одного і будемо продовжувати наше зібрання в спілкуванні групи.